А зараз інформаційний етер на четвертому продовжує програма «Повечір'я» з Мариною Ревою. Марино, вітаю. Хто до тебе завітав у цій годині та які теми ти плануєш обговорювати з гостями студії? Дякую тобі, Тарасе. Переймаю тебе терну естафету. Говоритимемо про зарплати українців та півріччя уряду Гончарука. Розпочнемо вже за мить. Отож, триває живий етер на четвертому. Це програма «Повечір'я». Мене звуть Марина Рева, і найближчі півтори години з гостями нашої студії будемо обговорювати важливі теми. І сьогодні до мене завітали Сергій Таран, політолог. Вечір добрий, пане Сергію. Добрий вечір. Анна Малкіна, докторка політичних наук. Вітаю, пані. Вітаю вас. Володимир Пилипенко, представник України у Венеційській комісії 2013-2017 років, народний депутат попередніх скликань. Добрий вечір. Доброго вечора. Сергій Биков, політичний консультант. Вітаю, пане Сергію, у нашій студії. Шановні глядачі, ми чекаємо і ваших дзвінків. Долучайтеся до нашого етеру. Телефонуйте за номером телефону 0800 509 222. Давайте починати. 20% жителів України у грудні 2019 року отримало понад 15 тисяч гривень. Такі дані порахували у Держстаті. Давайте розберемо детальніше. Відтак, до 4173 гривень отримує 5,4% українців. Майже удвічі більше 10,4% отримують від 4173 до 4,5 тисяч гривень. 17% отримують зарплату від 4,5 до 6 тисяч гривень. Від 6 до 8 тисяч гривень отримує майже 15% українців. 22% українців отримують зарплату від 8 до 12 тисяч гривень. Найбільше – від 15 до 20 тисяч гривень має 9,5%. Отож, панове, я вам пропоную поговорити про те, чи це вже закінчилась епоха бідності в Україні, що ми будемо робити з тими заробітними платами, які ми маємо, що ми можемо собі на все це дозволити, і, власне, коли станемо багатшими. Пане Володимире, власне, давайте з вас почнемо. Такі маємо дані, результати, наскільки ми сьогодні можемо конкурувати, до прикладу, з іншими країнами в царині наших заробітків. Ну, я думаю, що по зарплатах керівника «Нафтогазу» і інших там «Укрпошти», то ми попереду всієї Держстат Європи. Держстат таких не рахував. От, до речі, цікаво, який відсоток українців отримує зарплату вище від там 100-200 тисяч гривень. Це треба теж показати, щоб ми розуміли, наскільки велика прірва між 90% українців, які отримують там чи 4, 5, 6, чи там 12 тисяч гривень, і решта категорія громадян, які чомусь вважають, що вони можуть утримувати, як каже голова «Укрпошти», що він не віддасть свою зарплату, бо він її заробляє дуже важкою працею. Напевно, він не знає, яку працею заробляють поштарі по селах. То є різниця для цього. Тому те, що Україна знаходиться нижче багатьох держав в індексі бідності, ми знаємо, що у нас більше ніж 60% громадян, якщо так порахувати. А тут не тільки працюючих, ті, що зарплату отримують, є ще й пенсіонери, по яких по всіх підрахунках пенсіонерів у нас нібито більше, ніж тих, хто легально офіційно працює в нас в державі. Тому я думаю, що такий рівень заробітної плати, він якраз показує на те, що жодним чином уряд не намагається якимось чином вести економічну політику до зростання. Мені здається, він взагалі не намагається щось зробити, бо вже всі розуміють, і там в уряді розуміють, що їхній час там вже прийшов до завершення, будуть якісь відставки, буде якась ротація в уряді. Mm-hmm. Тому я думаю, що найближчим часом, принаймні декілька місяців, там чи до літа, очікувати росту зарплат, тобто економічного росту, не думаю, що очікувати. Про уряд ми поговоримо трохи пізніше і дамо оцінку ефективності їхньої роботи, і проаналізуємо, пані Анну, але водночас. І мені просто згадуються ці такі зелені бікборди по всій країні про те, що ми здолаємо епоху бідності, водночас бачимо невеликий ріст і мінімальної заробітної плати, і загалом по країні. Люди не відчувають, наскільки показують і наші опитування, які ми проводимо на каналі, не відчувають себе багатшими, не відчувають, що їм легше, бо паралельно ціни ростуть попри те, що долар стає нижче. Ви знаєте, дійсно люди не відчувають, тому що цього покращення немає по факту. І от нагадайте, будь ласка, хто ці дані давав? Зараз попрошу редакторів Держстат. Це Держстат? Держстат, угу. Да? Тут це останнє найсвіжіше. Тут справа в тому, що треба зробити коригування в поясненні, да? Тому що там оці всі відсотки, які дані, да? Там 6,9 отримує там 5 тисяч гривень чи 4,5 тисячі гривень зарплати українців, да? 4,5% українців.
Це мова йде не про українців, да? Це мова йде про офіційно працевлаштованих українців. Так. І відсоток це рахується саме від цієї категорії громадян. Тепер далі. Абсолютно тут не враховані люди, які працюють, ну, зайняті неофіційно, та? Тобто люди, які є непрацевлаштованими, грубо кажучи, або працюють на мінімалку, отримують додаткові гроші в конверті, як то кажуть, да? Або не працюють взагалі, працюють, отримуючи зарплату, офіційно вони не є працевлаштованими. І тут також не врахована та кількість людей, яка не працює, тому що немає можливості знайти роботу і працювати. Да? Це ж також велике питання. Бо роботи немає просто, правильно, не того, немає, що вони хочуть знайти. Правильно, бо немає роботи. І от, ну, я з людьми спілкуюся, коли мова йде про великі міста, мільйонники, то більш-менш з роботою можна роботу знайти, а так людям по регіонах нема чим займатися. Тому всі ці дані оптимістичні, вони не, ну, скажімо так, не відповідають реальності, тому що треба в масштабі дивитися на загальну цю всю соціальну структуру і соціальну зайнятість. Тепер далі. Стосовно того, що начебто покращується життя, тому що зростає там мінімальна заробітна плата. Ну, до речі, індексація пенсії мала відбутися, да, яка не відбулася, тому що Кабмін чомусь забув підписати, да, постанову, і з 1 березня пенсіонери, які очікували на цю індексацію, вони її не отримують. Але от журналісти вашого телеканалу нещодавно проводили такі, знаєте, побутове таке дослідження, встановлювали індекс борщу. Да? Угу. Є індекс Бікмаху на Заході, використовується, а от ви робили індекс цей борщу. І порівняли його з цим індексом борщу минулого року. Да? То цей індекс зріс на 25%. І це реальне покращення, да, яке є, яке відчувають на собі люди. Дякую вам дуже. Ми вже маємо шквал дзвінків до нашого етеру. Давайте будемо слухати наших глядачів. Ну, власне, я думаю, що вони, як ніхто інший, точно знають і можуть розказати нам про те, наскільки легко живеться сьогодні в Україні. Я маю на увазі заробітні плати. Добрий вечір. Ми слухаємо вас уважно. Звідки ви? І яке ваше запитання? Будь ласка, озвучуйте. Алло, здравствуйте, студія. Добрий. Ірина Олександровна, Київ, київлянка. Ви знаєте, мені теж... Алло, вопрос. Да, будь ласка, по поводу покращення вот, от «Слуг народу». Очень жалею, что нет представителя депутата «Слуг народа». Ну, а какой у меня комментарий, вопрос? Вот они обещали нам покращение життя, вот такое хорошее житие-бытие, а как на самом деле, я вам скажу, как медработник с 32-летним, подчеркиваю, стажем, моя зарплата со всеми выплатами, то есть за выслугу лет, моя пенсия, моя зарплата 5100 гривен. Это вот такое покращение. И с января нам добавили всего лишь на 300 гривен. На 300 гривен я могу купить всего лишь 1,5 килограмма мяса. Вот такое житие-бытие. Но что огорчает, что должны были таки действительно сделать индексацию пенсии еще вот в марте. Но, как я понимаю, ее не будет. Но Гончарук на прошлой неделе, выступая в Верховной Раде со своим докладом по Кабмину, сказал, что, как он подытожил, меня это просто возмущает, такой цинизм. Он говорит, мы молодцы. Это последние его слова. Так у меня вопрос, а в чем же они молодцы? В чем? В том, что они себе понавыписывали пенсии, а мы получаем копейки? Дякую. Вот такие мы молодцы. Ну, почули вас. Да, вони повиписували собі справді зарплат, пане Сергію. Якщо можете, дайте відповідь на таке запитання. Ну, як люди голосували, так вони і отримали. Вони ж вірили під час виборчої кампанії, що у вчителів буде зарплата 4 тисячі доларів. Вірили і голосували за це. Вони вірили, що буде у нас закінчена доба бідності. Вірили і голосували за це. Власне, вони вірили на кожних виборах, бо це ті обіцянки, які дають на кожних виборах. Давайте не нівелювати недоліки нинішньої влади оцим вічним посиланням, а от вони теж були такі. Ну, дивіться, а на яких виборах нам не обіцяють підвищення соціальних стандартів, пане Сергію? А давайте я завершу. От я це дуже не люблю, коли ми говоримо про якогось політика чи про якусь владу, завжди є у тих, хто її захищає, такий улюблений посил. Кажуть, а от інші вони ж теж такі. Ну, просто треба об'єктивно оцінювати, це ж не лише при цій владі така. Полягає в тому, щоб не з'їжджати з теми. Якщо є влада, яка пообіцяла людям, що закінчиться доба бідності, а вона не закінчилась, то це правда. І якщо б ми не казали про будь-яку іншу владу, то це правда про цю владу. Якщо ця влада обіцяла, що з новою хвилею політиків, які як чарівники зайдуть у Верховну Раду, бо це ж мають бути нові обличчя, зміниться життя і буде як в фільмі про Голобородька, а фільму про Голобородька в дійсності не буває, то це ж теж правда.
Якщо зараз нам ми бачимо, що урядовці обіцяють, що будуть підвищені соціальні стандарти, а вони не підвищуються, і навіть якщо вже ви сказали про попередню владу, то попередня влада індексувала пенсії. То нинішня влада відмовляється індексувати ті пенсії, які придумала попередня злочинна влада. То це ж теж правда про цю владу. То я думаю, що люди зараз починають поступово розчаровуватись. І вони бачать, що ті обіцянки, тятянки, які давали під час виборів нинішня влада, вони завершуються нічим. І в принципі воно так і мало бути. Тому що як ви спитали на початку програми, коли людям в цій країні стане жити краще, я вам скажу. Тоді, коли політики будуть людям казати правду. А правда полягає в тому, що соціальні стандарти будуть тоді кращими, коли буде зростати економіка. І в першу чергу політики мають говорити про ті засоби, про ті заходи, які посилюють економіку, яким чином збирається влада заохочувати інвестиції, яким чином вони збираються створювати сприятливе середовище для бізнесу, коли конкретно бізнес отримує посилення своїх позицій на внутрішньому ринку країни, яким чином уряд забезпечує зростання економічне, в яких економічних точках, в яких сферах. Хоч на одне це питання хтось з урядовців коли-небудь говорив під час виборчої кампанії зараз. Після того, як економіка почне зростати, після цього можна говорити про підвищення соціальних стандартів. Натомість наші українські політики, особливо нинішня влада, вона говорить про інше. Вона говорить про чудеса, вона говорить про те, що як тільки ми прийдемо, все стане моментально набагато краще, бо всі попередники винні. І не говорить жодним чином, як вона збирається це забезпечувати. І кожного разу, коли ми, в тому числі в цій студії, рік назад, півроку назад про це говорили, нас звинувачили в тому, що ми казали, там, ми намагаємося когось відбилити, або ми намагаємося там очорнити цю прекрасну нову владу. І от зараз люди починають бачити, що все те, що нам обіцяли, це абсолютно нісенітниця. Що справжнє зростання і соціальні стандарти починаються з правди, а нинішня влада правду говорити не вміє. Пан Сергій, будете мати зараз слово, я тільки, давайте долучимо глядача, обов'язково. Вечір добрий, вам звідки ви і ваше запитання, говоріть. Одеська область. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви про зарплати на селі. На селі мілкі фермери беруть кредити, щоб на удобрення, на удобрення, там, на солярку, на все. Єлі-єлі кінці з кінцями зводимо. А він нас ще налогами на прибуток облужив. Клоун, от це з 95-го квартала. Дякую. Почули вашу ремарку. Пан Сергій, прошу. Ми чуємо, що люди вже не витримують. Люди за ці півроку, трошки більше за 7 місяців, переконались, що профани в політиці, профани в державному управлінні призводять до тотального знищення української економіки, до знищення життя на селі, та навіть, давайте казати відверто, до знищення життя і в місті. І навіть у великих містах зараз ми спостерігаємо скорочення реальних зарплат, якщо ми беремо валютний еквівалент. Те, про що каже Сергій, що, як я зрозумів, ви себе відносите до представників все ж таки минулої влади, бо ви казали, що ми робили, це були ваші слова. Якщо я кажу в студії, ви так само зараз критикуєте цю владу. Це не означає, що ви відносите себе до якоїсь влади. Я кажу очевидні речі. Результати попередньої команди – це реструктуризація української заборгованості пані Наталію Н. Ярейська. І завдяки цій реструктуризації ми тепер не маємо права зростати економічно більше ніж 4% ВВП на рік. Якщо ми зростатимемо більше, ми будемо виплачувати іноземцям 40% від цього рівня зростання. Вибачте, це називається кабала. Це інакшим словом назвати не можна. А нова влада дійсно завершила епоху бідності. Завершила епоху бідності для чиновників, завершила епоху бідності для топ-чиновників, завершила епоху бідності для іноземних управлінців Україною. Подивимося на пана Смілянського. Ну, вибачте, 1 мільйон гривень на місяць отримувати зарплатню у державному поштовому операторі, коли нова пошта, яка в рази перевищує Укрпошту за рівнем там обігу цих посилок, коли звичайний поштар навіть не отримує там 10 навіть. Дивіться, Укрпошта обробляє там у грудні, вони обробляли при пікових навантаженнях 1 200 000 посилок на день. Укрпошта зараз відзвітувала, що вони на день обробляють 47 000 посилок. Ну давайте порівняємо. 1 200 000 і 47 000.
абсолютно співставні цифри. Так от, керівник нової пошти отримує втричі меншу зарплатню у комерційному підприємстві, приватному, аніж отримує керівник Укрпошти. Є позитивні моменти, які робила дійсно попередня влада, і чим вона ефективно відрізняється від теперішньої. Це факт. У минулої влади з усіма тіма недоліками була хоча б стійка політика по підтримці власного товаровиробника. Тобто так ми стимулювали та дотували фактично великий бізнес. Беремо той самий МХП. Так надали їм 2,5 мільярди гривень дотацій. Але МХП, зрештою, сплатив майже 12 мільярдів гривень податків на бюджети всіх рівнів. Тобто була хоч якась політика підтримки власного підприємства. Зараз що ми спостерігаємо в інфраструктурній галузі? Вибачте, Укрзалізниця під час засідання Світової асоціації операторів колії 1520 міліметрів, які є в Україні, в Росії, Білорусі, в країнах СНД, вона звернулась до цієї асоціації, аби викреслити Крюківський вагонобудівний завод з тих з переліку підприємств, які мають право ремонтувати завод, ремонтувати вагони. Ну, вибачте, Укрзалізниця фактично робить підніжку і заганяє в капкан українського найбільшого ремонтний завод. Це абсолютно неправильна позиція. Власне, протягом сьогоднішнього дня ми пропонували нашим глядачам долучатися до етеру і голосувати. Питання звучало нині так: вам вдається відкладати гроші? Думки поділилися нерівномірно. Серед наших глядачів, тих, кому вдається відкладати гроші, 4,7%. Кому ні, 95,3%. Я нагадаю, звичайно, що це голосування не є репрезентативним. Воно висвітлює думку винятково глядачів нашого телеканалу. Але ну шалений розрив 95,3 на противагу 4,7%. Тобто люди взагалі не можуть ні на що відкласти, ні на що зекономити. Тому що давайте розбиратися, на що ми все-таки найбільше витрачаємо. Звичайно, чи не найголовнішою статтею витрат у нас все-таки є що? Харчування, комунальні тарифи, які страшені, ну і таке інше. Тобто люди взагалі не можуть ні на що відкласти. Як з цим, пане Володимире, боротися? Таке питання треба задавати уряду, як з цим боротися. Тому що ми фактично зараз обговорюємо те, чому так сталося. От правильно говорив, і Сергій говорив правильно. Нема жодної економічної політики. Я ще раз повторюся, всі вже сидять на чемоданах, вони вже не думають за те, яким чином щось, якусь реформу провести. Вони вже готові звільнитися. І те, що 95% працюючих говорять, що вони не можуть щось відкласти, що вже говорити про пенсіонерів? Ну, що вже говорити про пенсіонерів? Я про працюючих, то взагалі є деякі речі, які просто шокують. У мене знайома вчора розказувала, що їхала в ліфті з сусідом, дитина шкільного віку. Каже, а чого ти не в школі? Захворів чи що? Чи карантин? Ні, каже, у нас просто тато з мамою мені куртку попрали, а іншої немає. Немає іншої, в чому піти до школи дитині? Так, як можна щось зекономити? Ну, і це, я думаю, що це не поодинокі випадки. То, що ви казали, індекс борщу. Давайте інший індекс подумаємо, який є актуальний. Індекс комунальних платежів. Ну, оце, що зараз отримують платіжки за тепло, ну, вибачте, я за грудень отримав одну суму, а за січень, чомусь січень був тепліший, я отримав на 100% більше. Я боюсь, що я отримаю за лютий, тільки переживаю, що добре, що 29 днів, а не 31. Тобто це так само індекс, де українці не можуть ні на що зекономити. А про пенсіонерів так само. Ну, я знаю по своїй любимій тещі. Вона отримала минулого року, коли була індексація. При 45 роках стажу вона отримала цю індексацію 18 гривень. То тепер, коли вона дивиться на транспортування газу, то їй цих 18 гривень навіть не вистачає заплатити. Отак газ подешевше. Ну, про що власне, говорити? Коли ми говоримо про комірне, хочу додати інформації, майже 67 мільярдів гривень заборгували українці за комунальні послуги за перший місяць 2020 року. Це майже на 4 мільярди більше, ніж місяцем раніше. Такі дані наводить Держстат. Водночас Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив дані, згідно з якими 21% українців половину своєї зарплати витрачає на комуналку. За останні 5 років їхня кількість зросла утричі. Більше цифр розберемо за допомогою графіки. Отож, у грудні 2019-го 13% українців витрачали до 10% свого доходу на комірне, від 10 до 30% своєї зарплатні витрачали
35% опитаних, 20% українців витрачало від 30 до 50% свого місячного доходу, а от більше половини місячного прибутку на комірне виклали 16% українців. У лютому ж ситуація трішки змінилася. Кількість українців, які витрачають до 30% своїх доходів на погашення комірного, зменшилась. І навпаки, побільшало українців, котрі витрачають понад 30% свого доходу. Так, в порівнянні з груднем, число тих, хто платить більше, половини своїх прибутків виросло на 5%. Пані Анно, я згадую просто і слова президента про те, що уряд мусить і має зробити все можливе для того, аби виробити механізм, за рахунок чого люди будуть платити менше за цими тарифами. Своєю чергою Гончарук декларує, що ми вже платимо менше. Натомість і всі ті люди, які нам дзвонять, ну, не відчувають цього поменшення. Що, власне, буде з цими тарифами? Чи справді, можливо, рахуємо ми якось по-іншому? Можливо, в уряді своя якась калькуляція, що вони вважають, що платимо ми все-таки менше? Знаєте, в нас є проблема, що в нас політики і чиновники, вони жодним чином не відповідають за свої слова, починаючи від відсутності політичної відповідальності, закінчуючи юридичною відповідальністю. Тому що я так само, як і ви, слухала слова, отак от сиділа і слухала виступ прем'єр-міністра пана Гончарука, який сказав, що цього місяця люди отримують платіжки значно менші. Я, наприклад, за січень місяць отримала на 200 гривень більше платіжку, ніж вона була у грудні місяці. Тобто для мене взагалі ця мотивація незрозуміла, і пояснення, ну, почекаємо ще люти, що буде в лютому. І треба розуміти, що, дякувати Богу, була тепла зима. Да, ну, невідомо, які тут наслідки з екологічної точки зору, да, але стосовно ця кореляція з платіжками, вона спрацювала в плюс для українців. Тому що якщо б в нас трималася температура, показники температурні на рівні мінус 7, мінус 10 градусів, як це, ну, зазвичай відбувається взимку, то ми б мали б відповідно платіжки, оці помножені на 2, і тоді б була зовсім інша історія. І, знаєте, я тут хотіла б сказати, дійсно, я тут погоджуюсь про те, що люди самі винні. Да, ми можемо скільки завгодно ругати цей уряд, попередній уряд, уряди, які були до цього. Але дійсно кожен народ заслуговує на тих правителів, на ту владу, яких цей народ обирає. І ми так само повинні нести за це відповідальність. Не тільки критикувати, не тільки розповідати, які всі погані, а розуміти, що ми несемо відповідальність. Знаєте, пригадую слова Сергія Довлатова, який казав, ми всі сваримо, проклінаємо Сталіна за ті злочини, які він робив, це правильно, але в мене виникає питання, а хто це, хто написав 4 мільйони доносів, да? І то так само. Ні, і тут так само, ви бачите, от телефонують люди в студію, кажуть, який поганий Зеленський, який поганий уряд, да, який поганий парламент, це погано, але вибачте, це ж результат вибору. Суспільство більшості українського суспільства, тому що на сьогодні безпрецедентна існує ситуація, коли президент має монобільшість в парламенті, так, тобто більшість якої достатньо, да, для прийняття рішень. Ну, окрім змін до Конституції, має Кабінет міністрів СМІ, тобто повну владу. Вертикаль ще ні, але повну владу, можливо, буде мати. Ми не знаємо, ще який буде там переписаний виборчий кодекс, що вони там вцементують в те законодавство, можливо, вертикаль отримують. А ну, результату не те, що немає результату, а чим далі, тим страшніше. Давайте доєднаємо глядача. Вечір добрий вам. Звідки ви? Запитання озвучте своє, прошу. Доброго вечора, дзвоню з міста Києва, і хочу сказати, що за законом збереження маси енергії, якщо в нас мало грошей, це значить, хтось їх у нас забирає, в когось їх багато, і треба розібратися, хто ж забирає. І коли говориш про цю владу, хочу нагадати, що це пан Порошенко ще здав Україну сліпий траст Ротшильда. І та сама пані Рожкова, що зараз Нацбанку, і пан Смолій, які спекулюють на облігаціях і дають зовнішнім силам заробляти, доїти Україну по цим облігаціям, заробляти добре. Це спадкоємність Порошенка. Пан Мілованов, який в цьому ж банку доїв, тепер став міністром економіки і став і аграрний, і грабує стратегічні об'єкти і землю. Розумієте, пані Підласа була в Кубіва помічницею. Всіх, кого не глянь, всі допомагали минулому уряду, стали першими. Чому? Тому що Ротшильдам хотіли самі грабувати, без Порошенка, розумієте, ділитись не хотіли. І тому така стала перетрубація через служби соціологічні опитування, які теж грантами фінансуються, вони людям виставили
поставили Зеленського на перше місце, підтягнули з п'ятого місця Порошенко і сказали Порошенку, що він виграє. І вони його теж надули в цьому. І тепер прекрасно грабують Україну. От чому в нас нема грошей. І щоб в нас гроші появилися, треба... І в мене таке питання, чи появиться у народу України гроші, поки ми не уберемо цей зовнішній вплив? Дякую, вам почули. Пане Сергію, прошу, якщо можете, відреагуйте, бо... Я хочу наголосити, що в нинішній владі, як уже сказала моя колега, вся влада належить одній людині. Це безпрецедентний період в українській історії, коли і Верховна Рада має більшість, одну більшість, однопартійну, і ця більшість контролюється президентом Володимиром Зеленським. І президентська вертикаль, само собою, належить одній людині. І силовики всі контролюються однією людиною, Володимир Зеленський, його прізвище. І все знаходиться під контролем однієї людини. Тому, якщо раптом до нас пробралися якісь шпигуни Ротшильдів, Соросів чи японські шпигуни з минулого, то це все може вирішити одна людина – Володимир Зеленський. А якщо він цього не вирішує, то значить у нього якась є особиста мотивація. І я думаю, що зараз, якщо ми хочемо, щоб український народ позбувся зовнішнього впливу, нам не треба шукати ворогів народу, різних там підпільників, саботажників, як це ми знаємо з історії, шукали в сталінські часи. Потрібно шукати вихід у власних руках, у власній спроможності працювати. Як це не гірко для когось, можливо. В абсолютно зрозумілих рецептах, які можуть запропонувати політики, де би вони не обіцяли, а показали би на цифрах і на конкретних механізмів, як можна здійснювати реформи. Якщо ми будемо оцінювати політику раціонально, якщо ми будемо оцінювати політиків не за гарними словами, а за конкретними справами, за конкретними успіхами і за тим, що реально зробити в країні, то на нас не будуть впливати зовнішні сили. А якщо ми будемо оцінювати політиків за обіцянками або за гарними фільмами, то, звичайно, ми будемо мати оцю ситуацію, яка зараз. Але ж ми ніколи не визнаємо, що це наша вина, що ми це голосували на вибори. Тому ми будемо шукати причину в ворогах народу. До речі, історія Радянського Союзу ідеально підходить для історії вивчення України в останні півроку. Там так само спочатку прийшли більшовики, всі їм плескали, потім, коли успіху не було, більшовики почали репресії. Спочатку нібито попередників почали шукати, які були в цьому винні, всюди пробиралися, а потім почали знищувати своїх. Оце саме історія Радянського Союзу, ми зараз проходимо в надзвичайно короткий період. Ну, слава Богу, нікого не відправляють в Сибір, а лише публічно лають. Але та саме механізм, та саме ставлення до політиків і народу до політиків, і політиків до народу, те саме працює зараз. Дякую. Добрий вечір. Будь ласка, ми вас слухаємо, а ви вже в етері говоріть. Да, добрий вечір. Добрий. У мене дуже простий вопрос. От ви сьогодні говорите, що страна сумасшедша корупція і зарплати при цьому мільйони. Є наука фізіогномика, смотрить на літолюбів мільйонів зарплати, то відповідь легко гражданів застрігнула. Отсюда у мене простий вопрос. А вам не кажется, що людям дають мільйонну зарплату, вам тебе оставляють несколько десятків тисяч, а самі деньги об'єм тому, що ви не знаєте. Шановний, я вам дякую, що ви до нас дозвонилися, але я прошу, якщо ви можете подзвонити ще раз, бо поганий зв'язок, і ми, на жаль, просто не почули запитання, ну, просто елементарно. Але прошу вас, перетелефонуйте, ми вас обов'язково виведемо в ефір. Пане Сергію, з цього всього, дивіться, президент Володимир Зеленський хоче і планує ставити перед собою такі цілі, озвучує їх про те, що він хоче, аби за 4,5 роки, за час, допоки він ще буде на своїй каденції, зарплати в Україні були принаймні такі, як в Польщі. Наскільки це реальні плани в умовах стану економіки, який ми маємо зараз? І, власне, давайте вже почнемо говорити про те, яка кількість, от хтось сказав, на чемоданах, да, що вони на чемоданах. Скільки людей, українців, вже на чемоданах в ту саму Польщу, де стелять рушники просто для нас? Я хочу бути оптимістом і вірити в те, що дійсно вся влада в державі належить президентові. Я на це реально сподіваюся. Бо останнім часом складається в мене стійке враження, що навіть президент, увесь офіс президента, Кабінет міністрів України та керівництво фракції «Слуга народу» є лише інструментами в руках наших так званих друзів, а насправді звичайних міжнародних фінансових спекулянтів. Неважливо абсолютно прізвище того інструмента. Головне, наскільки він чітко виконує свою функцію. Функція сьогоднішньої влади, на жаль, як ми спостерігаємо, знищувати українську економіку та знищувати майбутнє. Та заява президента, про яку ви зараз сказали, що він ставить амбітну ціль досягти рівня зарплат у Польщі.
Її можна досягнути. Але треба взяти конкретний поетапний план, який може не такий гарно ілюстрований, як були виборчі ролики Володимира Зеленського та «Слуги народу», але над яким працювали економісти, фахові науковці, представники бізнесу, а головне – державники. І цей план має, звичайно, просту назву – «Новий курс України», який презентувала Юлія Володимирівна Тимошенко. Це поетапний, покроковий план, що робити новій владі. Його пропонували президентові. Але президент від нього відмовляється. Він відмовляється служити українському народу і українській державі так, як вираховували науковці. Він Пане служить Сергій, державі ну, так, як він вміє. Юлія Володимирівна вже теж була прем'єр-міністром. Ну, і що ми спостерігали? Ми спостерігали, що через закриття усіх схем на митниці ми отримали зростання доходів на 40%. Ми це спостерігали. Ми бачили допомогу по народженню дитини одномоментно. Більше, ніж $1500. На другу більше, на третю також більше. Ми спостерігали, що вартість комірного і платіжки ми отримували не більше, ніж 300 гривень. Ми що, про це все забули? Ні, ми це пам'ятаємо. Але чомусь в нас відмикається пам'ять тоді, коли ми приходимо на виборчі дільниці. Оскільки за кілька місяців до цього важливого і надважливого дня для українців нам промивають мізки через агітацію і через усілякі подібні історії. Дякую. Так, пане Володимире, прошу. Ну, поки що я бачу, що влада дуже простий план, який українці розуміють буквально. Хочеш отримати зарплату, як в Польщі, бери та їдь до Польщі. А в Польщі чекають нас, стелять рушники, так, а в Польщі чекають наших, не просто спеціалістів. В Польщі вже дітей чекають наших. Ходять рекрути по школах, 9-11 класи, просто пропонують вчитися в Польщі, завершувати середню освіту, так, і зразу мати можливість безкоштовно. Так. Безкоштовно. Ну, дивіться, так. Я ось поки що сьогодні план таку цікаву інформацію зайшла. Ми зараз послухаємо нашого глядача, але я просто що про те, що українські трудові мігранти в Польщі, вони значно помолодшали, і польські маркетологи визначили, що минулого року 12% українських жінок у Польщі використовували додаток для планування сім'ї, це вдвічі більше, ніж у 18-му році, і посольство наше українське у Польщі відрапортувало, що в 19-му році ними було видано майже 3000 довідок про народження громадян України вже в Польщі, при тому, що позаторік в Польщі народилося ну, трохи менше, ніж 2000 українців. Ми бачимо, що ну, реально молодшають там українці. Давайте, пан Сергій, глядача, я віддам вам слово. Вечір добрий вам. Говоріть, будь ласка, звідки ви запитання? Добрий вечір, з Києва. Добрий вечір. Добрий вечір. З Києва. Так. У мене таке питання. Діло в тому, що от по опаленню у нас у грудні була сума 50 метрів квартира, 1900 гривень, а вже в січні 2500. Такої суми ніде нема. У нас і лічильник є, у нас все є в будинку, розумієте? Чому такі? Ми за Зеленського не голосували, тому до нас це не відноситься, що за кого голосували, за того і то і получаєте. Ми знали, яке воно дерьмо. Але я дуже скажіть, прошу, давайте коректно. Ні, давайте, якщо ви дзвоните в прямий етер, висловлюватись все-таки коректно. Дякую. Ми почули власне тезу. Пане Сергію, прошу, якщо можете і на це відреагувати, і на питання того, що наші йдуть на заробітки. І давайте згадаємо, як президент закликає повертатися наших. Так? Я дуже добре знаю Польщу. Одну з моїх дисертацій захистив Польщу. І от я дуже добре знаю історію, як Польща стала нинішньою Польщею з 90-х років. Почалося з того, що там була ну, така економічна диктатура Бальцеровича, бо інакшому це не можна назвати, де політики дуже чесно сказали людям, що вам треба почекати. Вам треба почекати соціальними стандартами, буде жорстка шокова терапія. Ця шокова терапія забрала 4 роки, 4-5 років. За цей час Бальцеровича, який проводив, ненавиділи поляки, зараз вони їм пишаються. Але тоді, коли ця економіка здійснювалася, економічна реформа, то тоді було дуже непросто. Але політики дуже чітко дали людям обіцянку, що через 4-5 років ви побачите результат. І цей результат люди побачили. Ніяких там фільмів про Галабородька і обіцянок швидких от кисельних берегів цього не було. Просто було
величезна розмова. А друга складова успіху Польщі – це те, що з початку 90-х років вони абсолютно безпринципно зайняли прозахідну, проєвропейську, пронатівську позицію. І вони не смикали схід, захід. У них було зразу зрозуміло, які реформи вони роблять. І от саме тому вони почали реформи, одні з перших в усій Центральній Східній Європі. А в Україні смикались. То ми за НАТО, то ми за Росію, то ми туди, то ми сюди. В результаті отримали війну. Не прийшли ні туди, ні сюди і стоїмо далі на місці. Саме через те, що останнім часом у нас знову почалось розмову про те, що ми маємо знову міняти курс на якийсь нейтральний. От саме через те, що в Польщі була абсолютно зрозуміла політика саме в початку 90-х років. І саме тому, що там чесно говорили з людьми, вони зараз мають успіх. Пан Сергій, але ж дивіться, ну варто говорити про те, що чимало поляків поїхало на заробітки в Німеччину, до прикладу. Саме тому у них нехватка робочої сили. Звичайно, але могли б вони поїхати на заробітки в Україну, якби в Україні в 90-х роках українське тодішнє керівництво не займалися геополітичними торгами, а робили би реформи. Вони би могли поїхати куди завгодно. І, звичайно, українці їдуть і в Польщу, і в Німеччину. Але питання в тому, що відставання зараз наше від Польщі не 15-20 років, а вже набагато більше. І, до речі, говорячи про інтеграцію у світову економіку, бо тут деякі закликають не те, що ми маємо захиститися від світового капіталу, який там винищує Україну. Я хочу наголосити, що немає в усій Центральній і Східній Європі більшої інтеграції в світову економіку, ніж це в Польщі, в Чехії, в Угорщині. Це економіки глибоко інтегровані в західну систему. Більше того, немає навіть польського супермаркету, мережі супермаркетів, який би був винятково польський. Вони інтегровані в світову систему економіки дуже сильно, вони цього не бояться, але в результаті люди отримують гідну зарплату. Принаймні, набагато гідніше, ніж це в Україні, яка намагається захилитися від впливу всяких там Ротшильдів чи Соросів. Дякую. А ми спостерігаємо іншу історію в Угорщині, яка захищається від іноземного впливу. І де вигнали фактично міжнародних спекулянтів. Або щонайменше роблять ефективні кроки по вигнанню міжнародних спекулянтів. Якщо ви хочете казати, що давайте Україну або служити Заходу, або служити Сходу. Ні. Ми маємо будувати сильну, самостійну Україну. Не лягати ані під Захід, ані під Схід. Ми маємо воювати тільки за нашу державу і нашу економіку, за наших людей, які тут народжуються, які тут працюють, які тут виховують своїх дітей і які будуть помирати також в Україні. Якимось паспортом і на засланні на Заході чи на Сході. Ми маємо будувати сильну українську економіку, торгувати з усіма і дійсно отримувати звідти гроші, продавати туди нашу продукцію з високою доданою вартістю і використовувати інші країни, аби вони не використовували нас і не споживали нас. Добрий вечір. Для того, щоб ми маємо будувати самостійну державу, а не вести далі цю абсолютно пригнічувальну позицію, що ми маємо служити або Заходу, або Сходу. Не треба казати, що ми маємо йти обов'язково до Європейського Союзу винятково заради чого? Заради просто членства. Заради членства жодна держава світу нічого не робить. Беремо, до прикладу, Казахстан. Вони поставили собі мету наступні 5 років увійти у топ-10 найрозвинутіших країн. Топ-10 найбагатших країн. І зараз я спостерігаю, що ті позиції, ті економічні реформи, які роблять у Казахстані, вони дійсно працюють на користь казахського народу. І я хочу хоч колись почути від посла України у США чи посла України у Казахстані те саме, що я почув від посла Казахстана в Україні на річницю Незалежності. Тобто ви до інтеграції в Казахстан, тепер зрозуміло. Я до інтеграції в Україну. Ми маємо будувати самостійну, сильну державу і самостійну, сильну економіку. Давайте глядача віднаємо слово, добре? На питання, що мене відповіли твої пані. Відповідайте тоді і доєднаємо глядача. Так, якщо можна. Та пані якраз правильно те сказала, то що я і говорив. Що в грудні була одна ціна за тепло, а в січні чомусь два рази більша, але в січні був тепліший. Так у мене така сама ситуація, так само, як і у багатьох, і у цієї пані. Тому що, виявляється, ми всі платимо за по одному лічильнику, який стоїть внизу на весь 9 чи більше там 14-поверхові будинки. Я подивився, зрівняв дві платіжки, виявляється, не змінився тариф, не змінився. Але чомусь ми в січні спожили в два рази більше цих гілокалорій, ніж в грудні. А для того, щоб це не платити, треба поставити собі лічильник окремий на тепло. Так цей лічильник, установка, коштує 4,5 і вище. Кошти, якщо в тої пані пенсія в два рази менше, а може ще й більше, то як вона може собі поставити цей лічильник?
І на це питання технічно не можна. І на це питання ніхто не може відповісти. Просто чомусь нам більше калорій дали. Для чого, якщо така теплота? Питання відкрите, пане Володимире. Вечір добрий вам. Прошу ваше запитання. Звідки ви? Говоріть. Добрий вечір. Добрий. Ігор Степанович, Київ. Я хотів би повернути вашу палку дискусію, шановні гості студії, до економіки, зарплати. А ті баталії, які йдуть між вами політичні, пробачте, вони нікому не треба. Ви говорите те, що постійно, Сергій Таран, ну теж зачем повторяти. У мене питання таке, шановні. Скажіть, от як ви бачите налогову політику, податкову? От зарплата. У нас 18 було 15, зараз 18%. Хіба це, а чому не зробити оці мільйонерів, ви про них почали? Чому до 25 дійти, наприклад, поетапно? І друге, от 50 тисяч гривень від цього, від зарплати такої, відраховується в пенсійний фонд і податки. А далі вже ці мільйони. Це все в карман і на карман. І останнє. Ну не можу в стороні от політики, вибачте, маленька репліка. Я хочу нагадати оцій молодій, красивій, розумній і Сергію Тарану, що колись Зеленський на дебатах сказав: «Я ваш вирок, Порошенко». А я особисто переконаний, що він не тільки вирок. Зеленський – це продукт. Його створив Порошенко своєю бездарною політикою і своїм, так сказати, діями. Він його створив. Він нам привів, розумієте? Дякую. Почули вас. Зараз будемо намагатися відповідати на ваше запитання. Дозвольте, я, пан Сергій, адресую пані Анні, бо ви руку, ну, бо я її теж прошу, пані Анна. Так, ну дивіться, навіть не знати дуже багато комплексного, комплексне таке було запитання до економіки, да, нас повертали, до зарплати, всього решта. Я не хочу нікого лякати, але я хочу вивести проблему економіки за межі України і нагадати всім, мої колеги, я думаю, про це знають і чули неодноразово, що ми зараз, світ зараз, оцей глобалізований світ з усією включеністю в глобальну економіку, стоїть на порозі глобальної економічної кризи. Причому, за підрахунками, за прогнозами експертів, ця криза буде набагато гіршою, да, з набагато складними наслідками, ніж криза 2008-2009 року. Це раз. І більше того, не хочу нікого знову ж таки лякати, але є те, що є, оцей коронавірус, який в нас не сходить з інформаційних просторів в останні вже тижні, він може стати тим спусковим механізмом, який цю економічну кризу запустить. Да? Бо сьогодні є така велика бульбашка загального світового зовнішнього боргу. Ну, наприклад, Китай на сьогодні має зовнішній борг, який втричі перевищує його ВВП. Ну, щоб всі правильно розуміли. Це тільки Китай. Да? Від Китаю, як ми знаємо, серйозно залежить економіка. Ну, то таке. Що буде з Україною, і про які там можна буде не те, що забути про індексації, про підвищення. Ми будемо кілограмами зарплату отримувати. Ну, але і такі реалії можуть бути. То тепер добре, далі. Якщо будемо, а не буде знову ті заборгованості, які у нас є. Це якщо будемо. Тепер далі стосовно принципів оподаткування. Да? От, дозвонювач нам сказав про те, чому така несправедливість в питанні оподаткування прибутків. Ви знаєте, дійсно, він абсолютно правий, тому що така уніфікація податку. Від неї сьогодні, ну, розвинені, принаймні, країни, вони від цього відходять. І в розвинених країнах використовується так зване прогресивне оподаткування. Воно зводиться, якщо просто, до того, що чим більше ти заробляєш, тим більше відсоток ти сплачуєш. Угу. У Франції, наприклад, аж майже до 80% доходить така верхня шкала. А чому так відбувається? Тому що на сьогодні, якщо простими словами сказати, бідні люди бідніють, а багаті люди багатіють. І відбувається оце шалене соціальне розшарування і розмивання середнього класу як наслідок. Для того, щоб подолати крайні прояви несправедливості, да, тут мова йде саме про несправедливість, просто різні умови, навіть вихідні, використовується принцип цієї прогресивної ставки. Чи варто про це подумати в Україні? Ну, варто подумати, очевидно. Тому що, знову ж таки, чому люди питають, телефонують і кажуть, а чому от у нас такі зарплати, а у чиновників, яких не порахували, скільки їх відсотків, там, напевно, що 0,1% від українців, від кількості українців, вони отримують такі зарплати, що, ну, я думаю, що не всі українці навіть нуліці можуть порахувати 100%. До кінця. Там сьогодні ще черговий скандал, там голова Укргідро чогось там отримав зарплату 680 тисяч доларів навіть. Ну, це зараз, я думаю, також будуть обговорювати. Тобто,
Це є крайнім проявом несправедливості? Звичайно. Ну, звичайно, є. Чи треба з цим щось робити? Треба робити. Це цього що, не бачать в уряді? Бачать це в уряді. Да? Тобто, абсолютно справедливе, правильне питання, яке треба вирішити. Ще маємо глядача. Вечір добрий вам. Будь ласка, говоріть, звідки ви запитання. Добрий ваше. Вечір. Добрий. Алло, добрий вечір. Скажіть мені... Говоріть, говоріть. Дивіться, цілий вечір ви говорите, як нам погано жити. 28 років. Ми жили хорошо, а особливо при Порошенко. Людина працює 10 місяців. Скільки ви будете його гнобити? Да він хоч не ворюга, не краде. Навіть сам перший президент сказав, закони всі корупційні не приймають. Ну 10 місяців. Ну невже в нього немає нічого хорошого? Люди, та скільки ж ви будете його гнобити? Почули вас. Порошенко, що робив цей ворюга? Почули вас, дякую. Думка ваша нам зрозуміла. Можливо, пане Сергію, ну ми несправедливі просто в тому, що ми говоримо. Просто намагаємось проаналізувати, чому так. І коли нарешті прийде той час, і що запропонувати сьогодні працездатним хоча б українцям, аби ті в пошуках роботи, знаєте, не заглядали там і на сусідні країни, і не чекали місяцями тих заборгованостей, які є. Що робити, власне? По-перше, може, Анна тільки коротко сказала про прогресивну шкалу оподаткування, оскільки у соціальних державах, де стрімка соціальна демократія, де державники у владі, там багаті люди оплачують те, щоб комфортно було жити всім, незважаючи від рівня доходів. І дійсно, чим більше ти отримуєш доходів, тим більше ти сплачуєш податків. І це правильно. І так має бути у соціально справедливій державі. З приводу того, чи є якісь позитиви у цій владі. Так, є, в нас нарешті ліквідували, наприклад, у транспортній галузі. У нас Укртрансбезпека постійно брала хабарі за те, що зважувала фури. Зважувала вантажівки на дорозі. У нас були суцільні мобільні пункти габаритного контролю. Яким чином це відбувалося? Під'їжджає автобус Транцбезпеки. В соціальній політиці, давайте ну, то не у соціальній політиці. Ми не бачимо тих дійсно суттєвих зрушень. Є також гарна ініціатива, додаток «Дія» з електронними правами, електронним свідоцтвом про реєстрацію. Це гарна ініціатива? Гарна. Чи своєчасна? Ні. Чому, наприклад, дружина загиблого пілота українського літака, який збили в Ірані, має бігати по десятку інституцій, збирати довідки? Чому в нас досі немає єдиного електронного сервісу, де вона може отримати всі ці довідки і отримати те, що їй держава винна у якості компенсації? Дякую. Навіть у тій самій ненависній Російській Федерації всі реєстри давно електрифіковані та об'єднані в єдину базу. Так, дякую вам. Ви хотіли коротку ремарку, якщо коротко, і переходимо далі. Чи вже будемо говорити про уряд і там. Я, до речі, почну говорити про уряд. От, щоб у нас справді була нормальна дискусія, треба, щоб не ми з вами, а в уряді говорили про різні стратегії розвитку економіки. І щоб уряд і влада Зеленського сказали, що от у нас є два шляхи. Ми можемо посилювати податкову базу для великого бізнесу, іншими словами говорити прогресивну шкалу податкування, або робити ставку на малий і середній капітал, для них зменшувати податки, там, допомагати їм. І тоді розвивати саме за рахунок малого і середнього бізнесу. Тобто або робиться ставка на великий капітал, або робиться ставка на малий і середній бізнес. Річ у тім, що такої дискусії просто немає. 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 І тому, коли немає такої дискусії, ми намагаємося заповнити цей вакуум. Отож, президент Зеленський скликає позачергове засідання Верховної Ради. Відповідне повідомлення з'явилось на сайті Верховної Ради. Питання, які розглядатимуть парламентарі, поки невідомі. Телеграм-канали повідомляють, що, скоріш за все, на засіданні будуть розглядати відставку уряду. Відтак, завтра, 29 лютого, уряд Гончарука відзначить своє півріччя. Підсумував роботу своєї команди прем'єр минулого тижня під куполом парламенту. Тоді голова уряду запевнив, має чіткий план реформ, а його команда вже змінює країну. Хоча й визнає, клопоти, звичайно, є. Грошей бракне, але він знає, чому і що з цим робити. У нас значно дешевший газ, ніж минулої зими. Наприклад, у нас набагато менше вироблено електроенергії і спожито, і вона значно дешевша, ніж минулої зими. Нам потрібні інвестиції. Стратегія економічного розвитку України на наступні 5 років – це залучення інвестицій.
Тим часом соціологи Київського міжнародного інституту соціології запитали в українців, як вони оцінюють діяльність уряду. Розберемо цифри детальніше. Ще у жовтні минулоріч 51% українців схвалював дії уряду Гончарука. Протилежної думки було 27%. Відтак, вже у лютому цьогоріч цифри знизилися вдвічі. Нині, за даними Київського міжнародного інституту соціології, схвально дії Кабміну оцінюють 21% українців. Не схвалюють дії уряду 66%. Також соціологи поцікавилися думками щодо відставки чинного уряду. Підтримує таку процедуру 44% українців, 37% думають, що уряд на чолі з Гончаруком іще має працювати. Отож, панове, це зовсім свіжа інформація про те, що скликає президент позачергову сесію. Цікаво, які питання будуть обговорюватись, бо вже кілька днів ми обговорюємо процедуру прем'єріади, що, можливо, шукають заміну сьогодні пану Гончаруку. Пане Володимире, які ваші думки? І давайте будемо аналізувати і розбирати, ну, якось, можливо, по сферах ефективність, діяльність уряду за півроку. Чи, можливо, ви вважаєте, що це ще медові місяці тривають і рано давати такі? Давайте розберемо спочатку з юридичної точки зору, чи правильно це рішення прийнято про скликання позачергового засідання. Сесію ми не можемо скликати, бо в нас сесія йде, вона не закрита. Тобто передбачається в регламенті така форма, як позачергове засідання на вимогу президента, певної кількості депутатів або трьох фракцій при погоджувальній раді. Так, таке є. І право скликати засідання мають, але є стаття, є інші статті регламенту, глава 20, яке передбачає процедуру розгляду питання законопроекту в другому читанні, яке передбачає безперервність розгляду питання. Тобто уявіть собі, слухається одне питання, і хто комусь захотілося вклинитися в це іншим питанням. Тобто, якщо йти за цією логікою, то завтра президент чи група народних депутатів можуть скликати позачергове засідання там на цілий тиждень, порозглядати ті питання, що їм потрібні, а далі знову слухати землю. Втрачається взагалі логіка розгляду законопроєктів. І є стаття 19 Конституції, яка передбачає, що президент, Верховна Рада, всі посадові особи повинні діяти виключно на підставі, в межах та у спосіб, передбачений Конституцією і законом України. Це буде рішення політичне. Бо з правової точки зору, насправді, воно юридично неправильне. Я хочу нагадати, що сьогодні є в ДБР кримінальне провадження про незаконну процедуру призначення на посаду прем'єр-міністра Гройсмана, якщо ви пригадуєте, через те, що там була коаліція чи не було коаліції. Угу. І я не виключаю, що хтось потім звернеться до Конституційного суду, ті ж самі фракції, які не будуть брати участь у переформатуванні уряду, для того, щоб встановити неконституційність цієї процедури. Але це рішення політичне. З політичної точки зору воно буде, напевно, що виконане. І я так розумію, що якщо аж на четверте число, тобто середа, коли мають бути в комітетах депутати працювати, то вже настільки нас погані справи в економіці, настільки все погано, такий бардак. Ну, настільки спішать швидко поміняти цей уряд, який, ну, насправді урядом назвати важко. Ви думаєте, все-таки це питання винесе? Ну, я думаю, що це питання. Інакшого питання взагалі не можна виносити, тому що, ще раз повторюсь, слухають одне питання, не можна вклинюватися з іншим. А чи є варіант, як вирішити? Ну, як, може обійти? Важливий момент. Наступний тиждень, він все одно пленарний. Тобто це засідання 4-го числа, це просто скликання позачергового вечірнього засідання. У середу 4-го числа все одно буде засідання Верховної Ради, навіть якби голова Верховної Ради не вирішив проводити це позачергове засідання. Саме голова Верховної Ради його скликає. Я не впевнений, чи буде саме відставка уряду. Скоріше будуть ротації всередині уряду, але прем'єр-міністр, я думаю, нічого не загрожує, адже іноземним керівникам України Гончарук не заважає, він чітко виконує свою функцію. Можливо, посилять і змінять там певних віце-прем'єрів, можливо, призначать якогось віце-прем'єра. Але, знову ж таки, в мене виникає реальне питання, чи дійсно в нас, що з міністром економіки? З паном Міловановим. Розказує, як від вірусу лікуватися. Він розказує не тільки, як від вірусу лікуватися. В мене виникає питання, хто з нас, я чи він, гуманітарій? Бо міністр економіки заявляє в ефірі національного ток-шоу, що їм не вистачає, наприклад, локомотивів для задоволення потреб Укрзалізниці. Вибачте, друзі, у вас максимальний запит 500 локомотивів. Максимальний. У вас 4000 локомотивів. 500 є? 500 у вас хочуть?
4 тисячі у вас є, вам не вистачає. Хто з нас гуманітарій? Відповідно, необхідно казати про те, що, скоріш за все, будуть змінювати окремих посадовців, окремих урядовців. Але загалом Кабінет міністрів ніхто відставку відправляти не буде. Щонайменше зараз. Вечір добрий вам, будь ласка, звідки ви? Давайте познайомимося, як вас звати і ваше запитання озвучите. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню з Харкова. У меня вопрос такой. Вот все говорят, что президент ответственный, что он назначил Гончарука, что это его личная ответственность. Так вот у меня вопрос. Какая ответственность у президента? Конкретная ответственность. Угу. Зрозуміли, дякую. Так, пане Сергію, якщо можете... Відповідальність у президента є та, що він є лідером політичної партії, яка називається «Слуга народу». Ця політична сила на останніх виборах отримала безпрецедентно хороший результат. Вона отримала монобільшість у парламенті. І саме монобільшість у парламенті формує коаліцію, яка цього разу, так сталося в історії України, складається з однієї політичної сили. І вона обрала прем'єр-міністром Гончарука, як і всіх інших міністрів. Ні на кого іншого покладати зараз відповідальності нема сенсу. Ну, от так склалося в історії України. А президент – лідер цієї політичної сили. Крім всього іншого, ну, президент – це та людина, яка точно впливає на діяльність Кабінету міністрів, іноді навіть не соромлячись того, що це поза законом, дає прямі вказівки Гончаруку. Тому так, це його відповідальність, когось іншого. Але зараз, коли ми говоримо про заміну Гончарука, то що робить президент? Він якраз намагається показати, що він до Гончарука не має прямого відношення. І коли, Дистанціюватися. І коли він побачив в останні рейтинги, які показують, що довіра до президента падає і падає, він починає шукати, а кого звинуватити в тому, що фантазії людей, які вони робили під час виборів, що тепер все буде добре, не збуваються. Ну, говорити, що попередники можна, і вони це роблять, але якось малувато. Це можна сказати один раз. Тому починають шукати винуватих серед своїх. І тому знайшли уряд, вирішили, що це Гончарук винуватий в тому, що фантазії не збуваються. І на нього зараз почнуть все валити. І що саме цікаво, це реально цікаво, це теж достатньо історії України буде унікальний випадок. Якщо ви згадаєте останній виступ Гончарука у Верховній Раді, ви згадаєте такі переможні тріумфальні звіти, що ми піднімаємось, економіка росте, і всі слуги плескають в долоні, всі ходять по ефірах і пишаються урядом Гончарука. А після цього одразу починаються консультації про заміну уряду Гончарука. Якщо ви згадаєте це саме засідання уряду, Гончарук казав, вперше в історії України корупція на найвищому рівні подолана. І одразу починаються консультації по пошуку нового прем'єр-міністра. Дякую, то я думаю, що це буде перший в історії України унікальний випадок, коли причиною відставки прем'єр-міністра буде подолання корупції на найвищому рівні і зростання економіки. Паняно, зараз віддам вам слово. Давайте доєднаємо до нашої розмови Олега Устенка. Він радник президента України. Матимемо можливість задати йому запитання, якщо вони у вас будуть. Пане Олеже, вечір добрий вам. Добрий вечір. Дякую, що ви до нас доєднуєтесь. Пане Олеже, ми говоримо, по-перше, про те, що президент, з'явилася інформація про те, що має відбутися засідання позачергове у парламенті. Власне, і тут обговорюємо, які ж питання можуть бути на нього винесені, тому що інформації, що такої немає. Можливо, ви що чули, знаєте, чи буде питання, можливо, заміни або якихось окремих персоналій у Кабміні, або, можливо, навіть відправлять у відставку Гончарука і разом з ним весь його кабінет? Я би ось що сказав. Я би не удивився, якщо б в правительстві були б подвіжки. І от чому. Тому що, з однієї сторони, економіка показує рост, з іншої сторони, цей рост недостатній. З однієї сторони, є подвіжки позитивні о сокращенні, наприклад, контрабанди і уменшенні рівня корупції по фінансовому блоку, но вместе с тем доходы государственного бюджета не отвечают тем прогнозным показателям, которые были заложены в государственный бюджет. С одной стороны, вроде бы артикулируется реформа проведения изменений в секторе здравоохранения, с другой стороны, изменения идут медленно. То есть есть большое количество противоречий, которые нуждаются в разрешении.
Поэтому я бы не удивился, если бы мы видели с вами подвижки, в том числе и в составе наших кабинетов министров. Але якоїсь точнішої інсайдерської інформації ви не маєте? Я би сказав так, що ні, я не хотів би коментувати. Пане Олеже, але завтра півроку виповнюється, відколи пан Гончарук на своїй посаді, разом з ним функціонує Кабінет міністрів його, то все-таки хочеться поговорити, якщо би ми могли виділити ну, якісь так про перемоги і поразки, да? Бо під час свого звіту прем'єр каже, що ми круті, ми нормально справляємось, то хочеться розуміти в нас, чому у нас падає промисловість, чому у нас такий маємо курс гривні, зміцнення гривні, а ціни ну, дещо... змінюється, але не в меншу сторону. Да? Тобто про ті дірки в бюджеті ми багато говорили. Хочеться взагалі розуміти, який реальний стан економіки сьогодні. Бо з того звіту, що ми чули, ну, ми дуже мало що могли виокремити, окрім того, що почули, що корупція на найвищому рівні подолана. Економіка знаходиться на восходящому тренді. Економіка країни росте. Темпи економічного росту по результату минулого року 3,3%. В текущем году ожидание составляет, что экономика Украины вырастет 3,5%. Это меньше ожиданий и меньше того маяка, который был поставлен. Пане Олеже? Пане Олеже, чи чуєте ви нас? Я потерял себя. Так, да. Ну, ми вас чуємо, будь ласка, продовжуйте. Мы, с одной стороны, показываем рост. Этот рост, очевидно, ниже, чем тот, который прогнозировался изначально. Вы помните, в самих выступлениях премьер-министра речь шла о росте 40% на протяжении 5 лет. Это значит, что по 7% в год. Очевидно, этот показатель не будет достигнут. Промышленность действительно показывает падение. Прошлому году падение промышленного производства 1,8%. Справедливости ради, не премьер в этом виноват. Или не только премьер, или не столько премьер в этом виноват, а его кабинет министров. Падение прежде всего обосновано было тем, что было снижение и ухудшение конъюнктуры по сырьевым рынкам, прежде всего по металлургии. Обвинения, которые касаются в сторону премьера в отношении наших экспортеров, я вообще не воспринимаю как серьезные обвинения, потому что Национальный банк Украины – это независимая институция, и даже если проходило бы укрепление или девальвация гривны, это отнюдь не относится к задачам, которые стоят перед кабинетом министров. Просто на фоне той политики, которая проводилась, вот это дополнительное укрепление гривны, оно сказалось негативно на нашей экономике и на наших экспортерах. Так. Дозвольте, пане Олеже, ми маємо запитання ще, мають і гості, і пані Анна Малкіна. Добрий вечір, пане Олеже, Анна Малкіна, політолог. Скажіть, будь ласка, поясніть, просто не дуже зрозуміло, ну мені принаймні, як політологу, за рахунок чого зростає економіка? І чому, якщо зростає економіка, урядом було провалено наповнення бюджету за січень 2020 року? Чому не доотримав бюджет тих коштів, які були заплановані? Ну, это как бы разные такие уровни объяснения. Что касается наполнения государственного бюджета, например, в январе текущего года, то тут есть три, на мой взгляд, основные причины. Первая причина состоит в том, что неправильный прогноз был создан вообще по бюджету на текущий год. Были слишком высокие параметры и по инфляции, и слишком высокий или завышенный уровень курса. В результате в таких экономиках, которые являются открытыми экономиками, где формируется бюджет за счет, в том числе и очень серьезно, за счет наших поступлений с таможни, когда завышается, когда курс стоит в бюджете 27,5, а по факту на курсе 24, вы должны получить объективно меньше доходов с таможни. Но вместе с тем у меня есть еще одно «но». Если Макс Нефедов назначен туда как кризис-менеджер, который должен был бы обеспечить нам в любом случае поступления значительные с таможни, несмотря на вот это объективное 10-15% проседания курсовое,
он не выполнил эту задачу. У меня есть вопросы по этому блоку, совершенно очевидно. Что касается налогового ведомства, то, насколько я понимаю, в недополучении средств по налоговому ведомству это, они ответственны приблизительно за 1/3 того, чего недополучил государственный бюджет в январе месяце. Поэтому, ну вот, три основных проблемы. Неправильные ошибки в бюджете, которые были заложены при расчете. Бюджет верстался фактически на показателях еще, которые давались Минфином еще в июне, когда начался бюджетный процесс. Серьезная проблема наша таможня, серьезная проблема наше налоговое ведомство. Это что касается недопоступления в государственный бюджет. Что касается экономического роста, то экономика страны показывает рост, если мы говорим по поводу вот этих компонентов ВВП, то страна показывает рост за счет увеличения потребления, в том числе увеличения потребления домохозяйств. Растет вот этот элемент, который первой формуле consumption, внутреннее потребление растет. Немного увеличивается второй компонент, правительственные расходы. Немного есть увеличение по компоненту инвестиций, поэтому все это вместе дает вот такой вот рост. Но с другой стороны, не надо думать, что рост 3,3 это такой уж колоссальный рост, который в котором нуждается эта страна. Эта страна нуждается в росте от 5%, вот, кстати, что и четко артикулировалось президентом страны. Пане Олеже, але дивіться, я все-таки від економічних питань до питань ротацій. Але як ви вважаєте, от незважаючи на все те, що ви сказали вище, чи потрібно сьогодні, ну якщо не змінювати голову Кабінету міністрів, то можливо підсилити його якимись потужними економічними гравцями, да, можливо, навіть з попередніх урядів? Я вважаю, що от этот перший етап, который вот мы сейчас с вами обсуждаем, этап такого экономического романтизма, скорее всего, он подошел к концу. То это означает, что треба підсилити? Я думаю, что этап экономического романтизма подошел к концу, и нужны, надо делать кадровые выводы в том числе. Дозвольте ще питання. Сергій Бойков, прошу. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, нам необхідні такі умовні крепкі хазяйственники в уряді? І як нам все ж таки збільшити рівень нашої промисловості, підвищити її економічні показники та збільшити долю експорту продукції з високою доданою вартістю на західні або східні ринки? Ну, Сергей, я абсолютно с вами согласен, что это надо делать. То есть промышленно не может экономика такой страны, как Украина, развиваться, если мы не будем обеспечивать в том числе и рост нашей промышленности. И времена изменились. Времена изменились, вот почему президент, выступая в Давосе, говорил о новой нормальности. Первая часть его выступления как раз была этому посвящена. Это было актуально в рамках того, что накануне выступал президент Трамп, который говорил о том, что он ненавидит это ужасное соглашение, которое есть в рамках ВТО. Он считает ужасным соглашением то, которое называется НАФТА, между Канадой, США и Мексикой. То есть изменяется такая, вот я бы сказал, мировая экономическая архитектура. А коль она меняется, значит, возможно, уход от такой вот совершенно, если хотите, либеральной модели и переход в некоторую такую комбинированную модель, которая дает возможность вводить ограничители, в том числе и для торговли. И вот в данном случае, если мы говорим, например, по поводу нашего машиностроения и по поводу промышленности в целом украинской, то здесь возможно введение дополнительных ограничительных поддерживающих мер. И я согласен с вами, Сергей, время для задействования этих элементов политики, очевидно, уже пришло. Пане Олеже, ну еще одне, якщо дозволите, Сергій Таран, прошу, політолог. Є таке питання, тому що ми шукаємо відповіді на нього вже на перший місяць. А саме, ми шукаємо його від уряду, тому що уряд досі, незважаючи на те, що вже півроку вони керували країною, вже навіть збираються частково йти у відставку, але досі не оприлюднив зрозумілої стратегії економічних реформ. Ви говорите про економічне зростання. От скажіть, кожне економічне зростання, воно було завжди у світі прив'язане до якогось механізму. Ну, наприклад, країни ставали конкурентними на ринках, тому що пропонували особливе податкове законодавство, іноді навіть канікули. Або вони робили ставку на дуже сприятливі
створювали інвестиційні зони в якихось окремих регіонах, або вони робили ставку на те, що збільшували державні витрати, стимулювали розвиток економіки. Тобто кожний уряд, коли він говорив про реформу, він прив'язаний його до якогось конкретного механізму. І тоді можна було побачити, як це працює. Від уряду Гончарука-Зеленського ми не побачили навіть оприлюднення жодного механізму, за рахунок чого мало би відбутися те 40-відсоткове зростання, яке нам обіцяли півроку тому. Скажіть, будь ласка, принаймні зараз, перед оцим вікоповним засіданням Верховної Ради, який механізм економічного зростання цього уряду? Это не даже не правительство в целом, а говорит по поводу экономического развития, экономического роста страны. Никто ничего в мире не придумал, как стимулировать экономику тремя основными каналами. Первая возможность стимулирования экономики в краткой и среднесрочной перспективе – это за счет так называемых монетарных методов. Впервые в новейшей экономической истории Украины этот канал как раз можно задействовать. Национальный банк Украины несколько раз уже подряд снижает свою учетную ставку. Учетная ставка ушла с отметки 18,5%, что было, в общем, крайне пагубно и первую половину 2019 года она была такой вот высокой. Они снизили текущий уровень 11%. Это должно разблокировать кредитование экономики, накачать экономику деньгами, дать возможность для получения импульса, для роста. Второе, то, о чем вы говорите, так называемые правительственные расходы. Правительственные расходы хороши только в том случае, если у тебя есть так называемое фискальное пространство. У Украины этого фискального пространства нет. Дефицит государственного бюджета в текущем году 2% ВВП, в прошлом 2,5%, а еще несколько лет раньше он находился в отметке, превышающей 5% ВВП. Ты не можешь стимулировать экономику таким способом, если у тебя нет денег. В кармане нет денег, значит, забудь об этом стимулировании. Что касается третьего канала стимулирования экономики, это за счет инвестиций. Каждый дополнительный миллиард долларов инвестиций в украинскую экономику дает возможность получить прирост от 0,1 до 0,5%. Если бы украинская экономика могла получить около 10 миллиардов долларов в год инвестиций, это означало бы, что к естественному уровню экономического роста мы бы получили с вами еще плюс 5%. Но здесь есть три важные проблемы, которые нуждаются в решении. І вот ми просто хочемо механізм от з того трьох, що ви назвали. Який механізм, або можливо четвертий, за яким рухається цей уряд діючий? Они движутся и должны двигаться, если касательно правительства любого. Гончарук, господин А, господин Б или госпожа С, он будет двигаться все равно в направлении только третьего этого канала инвестиций. Что касается первого канала монетарного послабления, это прерогатива Центрального банка любой страны, в нашем случае Национального банка. Второй канал в наших условиях задействовать нельзя. Значит, надо двигаться только по третьему каналу. Если ты движешься по третьему каналу, ты должен очень четко понимать, что получается система уравнений экономических, которые у тебя есть, корни каждого отдельного уравнения в этой системе, они не экономические. Что я имею в виду? Надо решить вопросы, связанные, например, с обеспечением прав собственности, надо решить вопросы, связанные с судебной системой, надо решить вопросы со снижением воровства в этой экономике. Дозвольте, я розумію прекрасно, що це все розумієте ви, але чи розуміють це уряду, ну от просто так, так або ні, і будемо вас відпускати. Да. Они это понимают. Много раз я об этом говорил с многими членами правительства. Это четко следует во всех месседжах, которые есть у президента Зеленского, и публичных, и непубличных. Все это четко понимают. Так. Пане Олеже, я дякую вам, що ви були з нами на зв'язку. Олег Устенко, радник президента України, доєднувався до нашої розмови. І буквально, допоки ми мали розмову з паном Олегом, Офіс президента опублікував ось таку свіжу інформацію. Глава держави звернувся з проханням включити до порядку денного засідання питання щодо розгляду декількох проєктів законів та щодо Кабінету міністрів України. Крім того, президент просить заслухати звіт про діяльність правоохоронних органів.
Пані Анно, давайте підіб'ємо риску, підведемо риску під тим, що що розказав і як нас проінформував пан Олег Устенко. Він, звичайно, дуже сильний економіст і справді дуже розбирається в цих тонкощах. Хотілося б, щоб і в уряді так само розбирались у всіх цих моментах. Але, власне, питання Кабінету міністрів, звіт правоохоронних органів, чи означає це, що будуть ротації і там, але ж прізвище пана Авакова називали як одного з кандидатів на крісло прем'єр. Ой, знаєте, ну зараз дуже складно взагалі прогнозувати, коли коли бракує інформації, достатньо кількості інформації, то не можна робити такі прогнози, які будуть мати високий ступінь вірогідності. Але для того, щоб когось призначити, да, нового, наприклад, прем'єр-міністра, треба попереднього якось там щось з ним зробити. А згідно з законодавством, я розумію, що у нас закон, регламент – це одне, а політична практика – це зовсім інше. Але тим не менше, уряд український має імунітет річний. Тобто відправити, ухваливши резолюцію недовіри уряду, Верховна Рада не має юридичного права. Можна відправити умовно уряд у відставку, якщо сам пан Гончарук напише, да, заяву добровільну. Все, не можу, не хочу. Тоді зрежисують там голосування Верховної Ради, яка його відпустить з Богом. Відпустить? Ну, якщо там є рішення, то відпустить. Тут же немає ніякої інтриги, немає коаліції, яка складається з 5 партій, да? І так далі. Тут все буде, я думаю, що нормально, якщо така заява є. І далі відставка, добровільна відставка прем'єр-міністра, вона тягне автоматичну відставку всього уряду, там. І все починається спочатку. То, ймовірно, будуть спочатку розглядати отакі питання, це також процедура, а потім будуть обговорюватись чи голосуватись кандидатури прем'єр-міністрів, відповідно, ще питання персонального складу Кабінету міністрів. І в нас, знаєте, от я зараз боюся, навіть я вже за голову хопаюся, я не хочу бачити, що там буде всереду відбуватись, тому що в нас ніхто, жодна влада в нас не робить висновків зі своїх власних помилок. Здавалося, ми в цих проблемах, з якими стикаємося, маємо бути сильнішими. А ми постійно наступаємо на одні і ті ж самі граблі. От пам'ятаєте, минуле, да, після Революції Гідності в нас перший уряд прийшов, набрали кого? Технократів. Набрали туристів іноземних, вони там щось покерували декілька місяців, хто декілька місяців, хто трохи більше, почали проситися на вихід. Да? Все. Ну, там потім далі якось пішов процес. Тут набрали уряд, знову ж таки, нова влада набрала уряд, ну, знаєте, Україна має таланти, все. Набрали молодих дарувань, і вони щось там сіли керувати, да? Нічого не розуміючи. Я не сумніваюся в тому, що пан Устенко розуміє, що він каже. І коли він каже, що я неодноразово їм казав в уряді, ну, те, що він казав, я також вірю. А чи зрозуміли його ті, кому він це казав і кому він це адресував? Тому у мене зараз, ну, ви знаєте, я ж кажу, що я в стані такого стресу буду знаходитись до середи, поки я не почую, кого ж там насправді запропонують, якщо дійсно буде мати місце оця ротація, зміни всього і прем'єр-міністра, і всього уряду, так, кого ж там запропонують. Да, тому що, ви знаєте, це ж інтрига. В парламентарно-президентській республіці парламент не знає, кого будуть, на кого міняти. Бігають журналісти за депутатами і кажуть, так що, кого? Вони кажуть, ми не знаємо. Хоча мають заслухати певну там програму, яку ініціатива вони має йти по кандидатурах. Президент носить подання, дійсно, але після консультації з Верховною Радою прем'єр-міністр має бути продуктом цієї Верховної Ради, тим більше монобільшості. Глядача доєднаємо, пане Володимире, і віддаю. Вечір добрий вам, будь ласка, тільки якщо можете дуже коротко ваше запитання. Добрий вечір, пані ведуча. Почуйте глядача і поважайте його. 20 хвилин чекав. Пані ведуча, не бачу вас поваги до глядачів, нема взагалі. З одним і тим же дзвоните кожний ефір. З одним і тим же дзвоните. Не смійтеся. Ми не маємо часу, на жаль, на це витрачати на час. Дякую вам дуже. Будете з конструктивом дзвонити з запитанням. Прошу, ми завжди раді. Мали дзвінок, виводили і спілкувалися з радником. Ну, вже трошки зачекали. Пане Володимире, давайте по ротаціям. Кадрове питання. Воно стоїть гостре. Пане Володимире. Питання, бачите, Офіс президента сказав, що там не тільки буде питання Кабміну, тобто не тільки питання відставки уряду, а є питання розгляду декількох проєктів законів і звіт про діяльність правоохоронних органів. Що таке звіт про діяльність правоохоронних органів? Зараз багато ходить питань з приводу можливої відставки генерального прокурора. Ну, теж можна сюди віднести. Ті ж самі підписи зібрані про звільнення корупціонера, який має боротися з корупцією НАБУ, Ситника.
Тобто палітра для розгляду дуже велика. Я ще раз кажу, це все будуть політичні рішення, юридично насправді воно некоректно. Але мене теж дивує питання декількох законів. Що це за такі закони, які необхідно терміново включити? Ну, можливо, це той же ж законопроект про внесення змін до Конституції в частині децентралізації, який третій раз вже, напевно, будуть намагатися впхати, який, в принципі, там і передбачає завуальовано той статус Донбасу, який хоче від нас Російська Федерація. Можливо, законопроект про неможливість реприватизації Приватбанку чи ще щось. Але я відчуваю, що цими проектами законів це засідання позачергове. Вони не те, що можуть затягнути до ночі, а можуть просто попровалювати все те, що там буде слухатися. Тому настільки така велика палітра запитань, настільки об'ємний порядок денний може бути, ну що з того толку буде мало. Пане Сергію, з кого будуть формувати уряд новий, якщо, власне, так і відбудеться у середу? Звучало дуже багато прізвищ. Чи підуть на те, аби залучати тепер до уряду ті обличчя, яких не можна назвати новими через те, що вони вже були у попередніх урядах? Да? Тому що саме на цих лозунгах прийшла команда Зеленського. Я взагалі вважаю, що це збіговисько під назвою Кабінет міністрів України, який ми набираємо як збірну солянку, треба завершувати цю історію. Є політична команда, яка має формувати політично ангажований уряд. Кабінет міністрів – це ж не просто якийсь там орган управлінців. Це орган, який приходить і реалізує програму партії, яка прийшла до влади. І, відповідно, уряд має нести політичну відповідальність. Умовний такий уряд технократів – це означає уряд безвідповідальних людей, які не будуть відповідати ні за що і не будуть нести жодної відповідальності. Я вважаю абсолютно правильну політику центральноєвропейських країн, де в уряд йдуть саме члени парламенту і можуть бути призначеними урядовці винятково зі складу парламентарів. Адже парламентарям люди справді надали вотум довіри, вотум підтримки. І саме з цих людей мають складати уряд. Так. Дякую вам. І ще інформація свіжа. Віце-спікер Верховної Ради Стефанчук в інтерв'ю Радіо НВ заявив, що питання про можливу відставку прем'єр-міністра Гончарука, чутки про яку поширились цього тижня, поки не на часі. Офіс президента пише, що таке питання буде все-таки стояти. Що це, пане Сергію, як розібратися? Можливо, це справді якийсь інформаційний вкид? Думаю, що буде мінятися склад Кабінету міністрів. І немає значення, чи новий прем'єр-міністр буде мати прізвище Гончарук, чи в цього нового прем'єр-міністра Гончарука тепер буде ще один новий, наприклад, супервіце-прем'єр, який буде називатися на прізвище Тігіпко. Або, може, якесь інше прізвище. Має значення інше. Має значення те, що 4 березня ми побачимо величезне ідеологічне банкрутство «Слуги народу», яка всій Україні покаже, що ми не можемо зібрати достатньо гарних кадрів, які б керували цією країною. І тому ми вимушені звернутися до політиків вчорашнього і позавчорашнього дня, щоб вони підсилили нашу команду, як вони кажуть. Як буде називатися прізвище тих людей, що зайдуть, насправді не має значення. Має значення те, що нова влада покаже, що вона вже не нова, що вона залучає представників будь-яких старих політичних еліт, що вона залучає представників олігархічних кіл. Якщо раніше вони це приховували і казали, що ми вільні без олігархів, у нас тут все так чисто, то тепер вони це не будуть приховувати. Я так само сумніваюся, щоб 4 березня ми почули як звіт Кабінету міністрів, тому що він вже недавно зовсім був, так і плани Кабінету міністрів на майбутнє. Тому задача цього засідання – просто показати, що президент ніби реагує. От він побачив, що негаразд якийсь відбувається. Це ж не він винуватий, це ж Кабінет міністрів. То він тепер терміново скликає засідання Кабінету міністрів. Це ж він ініціює, для цього це зроблено. Хоча справді буде засідання Кабінету міністрів і так. І він туди заводить нових людей. Тому це робиться заради шоу, але навряд чи ми побачимо якісь нові змісти. Дякую, пані, у нас не так багато часу. У мене просто коротеньке питання до пана Сергія. Дуже. Вам дійсно ви бачите, що однаково, яке прізвище буде у прем'єр-міністра? Чи це буде прізвище Гончарук, чи це буде прізвище Аваков? Це одне і те ж саме? Я вам скажу, в будь-якому разі прізвище людини, яка відповідальна за Кабінет міністрів, буде прізвище Зеленський.
Яке це має значення, який туди буде заведений прем'єр-міністр? Чи це буде прізвище Тігіпко, чи це буде Хорошковський, чи будь-хтось інший? Так. Дякую, панове. У нас, на жаль, завершується час нашого етеру. Я вам дякую, що ви сьогодні були нашими гостями. Я ще раз глядачам нагадаю, що сьогодні у нашій студії були Сергій Таран, політолог, Анна Малкіна, докторка політичних наук, Володимир Пилипенко, народний депутат попередніх скликань, і Сергій Биков, політичний консультант. Вже за кілька хвилин огляд іноземних видань, а потім підсумкові новини. Залишайтеся з четвертим. На все добре.